штатному режимі працює комісія виборчої дільниці номер 210-678. Дільниця знаходиться на базі 11-ї школи в місті Мукачеві. Роботу розпочали зранку, як заплановано, порушень також не зафіксовано, каже член виборчої комісії Іван Сідун. Слава Богу, ні одного порушення не було. Бюлетні зійшлися, все добре, всі розуміють, що то таке, що треба по закону зробити так, як має бути. 2300, десь 800 чоловік проголосували. Самі виборці кажуть, голосують за краще майбутнє, а прийти на вибори – їх громадський обов'язок. Для того, щоб наші діти, наші внуки краще жили, мали роботу, мали достойну пенсію, пенсіонери достойну, або квартиру могли купити, все, або не ходили на заробітки. Бо в нас в Україні багата Україна, бо ми все мали. Прийшов на вибори проголосувати, це якби, ну, повинен кожен свідомий громадянин. Важно, як наші діти будуть жити, дуже важно. Чтобы старики наши были, нищие были, тоже важно. Чтобы молодежь вернулась за границей, не ездила туда, не учиться, не работать, тоже это важно. Важливість їхнього голосу розуміють виборці на дільниці, що функціонує на базі педучилища. Після обіду тих, хто хоче віддати свій голос за кандидата в президенти, вистачає. Хочемо, щоб в Україні був вже порядок якийсь, щоб був, як кажуть, по-закарпатськи газда. Щоб не продавали, а приобретали. Щоб Україна, наша Україна багата, взагалі багата, правда, самі знаєте. Все є в нас, все є, лише треба газду. Наше майбутнє, ми за нього відповідальні всі. По-моєму, ніч не важливо вже в нас. То все, це все фількіна грамота. Кого хочуть, того й виберуть. Щодо роботи дільниці в день виборів президента України, то й тут ніяких порушень зафіксовано не було. Розпочали ми роботу в 7.15, були присутні всі 17 членів комісії, 5 офіційних спостерігачів, відкрили дільницю рівно 8 годин. На дільниці у нас 2246 виборців, на 15.00 вже проголосувало 870 виборців.